ліс ми тільки зайшли. Ліс у нас отакий чистий, сосновий. Друзі, ми тільки зайшли, лише зайшли. Зараз покажу вам ліс чистий, сосновий. Пробіглася буквально пару метрів від дороги. Зараз покажу. Ось дорога рядом. Мабуть, навіть десь метрів 20 від дороги. І зразу зайшла і побачила маслюка. Маслючки, так як ми прошлий раз і побачили, вони є. Молоденькі, чудовенькі. Пахучі. Дивлюся, ще щось бачу. Якщо є поганки, значить хочеться, звичайно, хочеться білого сьогодні знайти. Бачу, ще щось іду. Іду. Так. Ну, це теж поганка. Все, йдемо за білими. Маслюка, звичайно, заберемо. Що в тебе там? Що знайшов? Маслючок? Дивлюсь. Маленький зрізаєм? Зрізай. Ну, так як ми й думали, маслючки пішли. Покажи. Тут у нас пісок і мох. Ліс тут чудовий, сосновий. Недалеко, біля міста. Погода сьогодні чудова. Сонечко. Ну, уже початок є. Маслюки знайшли, так як ми зрозуміли, що грибний сезон на маслючки розпочався. Якщо ми в тому лісі на минулому тижні були і не бачили поганок, то тут ми їх бачимо. Тут поганок. Тут поганок є чимало. Можливо, тоді, коли ми ходили, то ще були. Ще був тільки початок грибного сезону, то зараз уже є. Так, тому продовжуємо ходити. Ну і людей є. Я от хожу, іду в одну сторону і хочу все-таки піти, щоб самій десь бути. І дивлюсь, то той мужчина йде до мене. То той он рядом. Я від нього, він за мною, я від нього. Хочеться походити самі, пошукати гриби. Ну, сподіваюся, що знайдемо, тому що міста тут чудові, грибні. Мені дуже подобається збирати гриби в такому чистому лісі. Те, що вже пішли маслюки, ми зрозуміли. Тобто знайти їх можна в будь-якому лісі. Ну, а саме в сосновому, звичайно. Зараз зрізаю. О, і те, що я говорю. Насправді ліс, а людей хоч відбавляй. А людей наче в місті.
Я тут ріжу, і рядом проходить, грибник. А ви теж тільки приїхали, да? Час назад? Ну, ми тільки і вже є. І вже пару штучок є. А ви щось знайшли? Тоже пару штук. Пару десятків. Маслюки чи білі є? Ні, тільки маслюки. Тільки. Ой, і ось ще грибник біжить. Це... Ой-ой-ой, побіжав. Ріки. Ні, ти не до ти нас. Не туди, туди йди. Да, хазяїв да. Загубив, хазяїв. Маслячок. Що ти знайшов? Кажи, що ти знайшов? Парасолька. Кажи на парасольку. Зонтик по-російськи. Ну, поверни. З ним зафукати. Висока ніжка. Справді. Ти подивись, ну точно, парасолька. Молоденька. Молоденька. Вона в діаметрі десь 15 сантиметрів. Тобто молоденька. В таких парасольках, кажуть, іще можна. Ніжка ще не тверда, не дерев'яна. Іще є, да? Зараз покажу. Це ми тільки зайшли. У нас лючки уже. Є сюди додається така красотулечка. І ще десь. А, молоденький. Ні, мені здається, що це ні. Мені здається. А, тверда. Так, ножка. Я обично по ніжці. По ніжці. Угу. Молоденькі ми не будемо брати, тому що вони не розкрилися і ще не зрозуміло. Диви, яка тут грибничка. Давай ми її назад поставимо. Не будемо. Нехай ростуть. Те, що маслюки пішли, ми бачимо. Люди кажуть, що знаходили, нам показали цілі, що знаходили білі. Тому хочеться подивитися. Так, це теж маслючок. Маслючок. Молоденький. Ну, скажем так, сезон маслюків поки що. Ми заїхали в такий ліс сосновий. Тут і молодий ліс, і молоді є дерева, сосни, і старі. Ось я зараз покажу наверх. Ось такі старі я знайшла біля старих сосон. Знаємо, що біля старих сосон можна знайти дуже чудові маслючки. Ось такі, оскільки тут він не дуже старий ліс, але маслюків пішло багато. Тобто є. Друзі, ми попали в такий ліс, де людей дуже багато. Одні піднімають прям впавші дерева і пиляють їх, бачите? Інші ходять скрізь, ось рядом зовсім, зараз вам покажу, слідуючий грибник. Просто ходить з палкою, розгрібає хвою, піднімає землю. Інший там. Це буквально я по периметру зараз проведу, скільки грибників, і ми все-таки знаходимо гриби. Цей мужчина постійно біля нас. Оцей, куди не втічем, і він там. І цей ось уже щось і знайшов. Дивимося далі. Тут сонце в об'єктив, мабуть. І там ми тільки що з тої горки спустилися. Але гриби є.
стільки людей і грибів хватає. І всі щось і знаходять. Дякую, осінь, в цьому році за грибний сезон. Все-таки знайшли. Молоденький. Маленький. Так. Кривенький, кривенький. Кривенький, але білий. Але білий. А ні, це маслюк. Маслюк. А я вже думала, що це біляк нам попався. Ні, маслючок. Цей трохи красивіший. Коричневий такий не може. Шляпка коричнева, вже низ. Так, маслячок рядом. Ще один. Але в цьому лісі не стільки, скільки ми збирали в тому, да? Де ми боялися, прям такі полянки знаходили, що боялися, щоб не наступити. Маслючки, рядовки і оця, як вона називається, зеленушка. Вона смачна, да, вона смачна, жовтенька. Її треба дуже вимивати довго, тому що вона росте в піску. Зараз іду до тебе, ще один є. Ну, як би не говорили, все рівно маслюки ростуть сім'ями. Ти своєю рукою трошки закриваєш, коли я знімаю. Так, покажи низ. Чудовий маслячок. Це молочний гриб. Теж тільки появляється. Молочний. Молочник. Як його? Млечник. Угу. Він дуже гіркий, його треба вимочувати сутки. З ним дуже багато роботи, вимочити треба оцю гіркоту, а потім їх просто солять. Такі солоними, вони смачні. Дощовик знайшли, такий великий. Ну, так як ми перший раз його знайшли, то я хочу навіть сказати, громадний дощовик. Земля мокра, я на коліно став. Така ніжка. Ну. Насправді я такий великий дощовик в своєму житті бачу перший раз. Покажу. А. Так, пішли далі. Що знайшов? Іду. Ану. Біжим. Красавець. Хочу глянути на цю дощовика. Він уже м'який. Тому, так як ми отут. Розріжемо його, подивимось. Ні, він ще такий хороший. Ану. Пахне запах як печериці. Ну, чомусь ми один раз їх готували, вони були маленькі, нам не сподобався їхній запах. Як велюрова зверху. Сама ця кірочка, шкірочка, така велюрова. Віддамо, з нами є чудовий грибник, ми йому віддамо. Друзі, ліса, де ми зараз, куди ми заїхали, знаходимо гриби,
називається Обухівка, що на Дніпропетровщині. Говорили з одною, з одним грибником, жіночкою. Вона нам сказала, що вона збирає тут гриби на протязі 10 років. І за весь час, каже, знайшла одного, вона мені показала, під 30 сантиметрів висотою одного великого білого гриба. Це було, каже, на минулому тижні. А так, взагалі, постійно знаходять тут маслюки, рядовки або говорушки, сироїшки. Такий тут хвойно мішаний. Зараз ми попали акація. Тут знайшли рядовки або говорушки, на них ще говорять. Грибний сезон розпочався осінь. Ось така місцинка. І тут дуже багато дощовиків. Саме молодих дощовиків. Таких. А вони смачні, тільки молоді. Якщо вже їх отак відкриваєш, і всередині жовтіє, значить вони вже будуть з неприємним запахом, тобто вони повинні бути білі. Дощовики ростуть там, де мох. І зараз я вам покажу ось така місцинка. Тобто я на них натрапила акація. Тут мішана акація і хвоя. Починає тільки вилазити. Теж дощовичок рядом. Зараз і ще десь бачила три, чотири, п'ять. Ці ростуть прямо на деревині. Молодюсінькі, чудові. І ще один є під деревинкою. І ще два. Смак дощовиків. Зараз якраз пішли молоді дощовики. Їх якраз вони, той дощовичок, що ми перший знаходили, якщо трогати на дотик, ну насправді як зефір. Як зефір такий на дотик дощовик. Для тих, хто розуміє його смак, зараз якраз вони пішли. Ось як вони ростуть кучею. Теж я знайшла цілі полянки. Є ще люди, їх роздушують. Ті, хто не дивляться під ноги, звичайно, ідуть і розтопчують. Дощовики, як я зрозуміла, ростуть в мішаних лісах. Ми попали на них. Тут хвойний і акація. Отакий мішаний ліс, акація. І
Так як я подивилась, мені вони попадаються, такі цілі полянки, поближче біля акацій. Отаку вони люблять почву. Тут і хвоя, тут і акація. Попала на полянку. На полянку дощовиків. Таких грибів, звичайно, багато. Якщо десь є такі полянки. Значить, хороші тільки починаються. Зараз знайшла місцинку, яка місцевість більш підходить для підберезовиків і під осиновиків. Я люблю таку місцинку. Тут, звичайно, бачу вдалечині є також дощовики. А зараз подивимося, що знайшла. Ніби тойнішка нічого. Ну, це його іноді називають. Так, я його називаю піддубник, його ще називають, ми запитаємо в нашого грибника. Я їх називаю условно сідобні, і тому я його не візьму. Не знаю, я думала, що це підусиновик, чимсь похожа така червоненька шляпка. Трогаю ніжку, вроді би теж, але ні. Але це йде пластинчатий грибочок. Знову москвичок. Сіла перепочити називається. Саме молоденьке. Чудовий ліс. Є гриби, а це сліди перебування людини. Homo sapiens. Хтось їм зробив скамеєчки, стола, звичайно, вони тут збиралися неодноразово. Пили кока-коли. Випивали, запушували, мабуть. І зразу викидали, щоб всі знали, що він може випити. А далі, звичайно, так як любить Homo sapiens, зробити смітник. Thank you.
кого ж є голова на плечах. Не доставайся нікому. Загижу. Я бажаю курити, де захотів, там і кинув. Не хочеться навіть ображати тих чудових тваринок, яким словом я хотіла назвати оцих, хто тут відпочивав. Покажіть білого. Білий є. Ой, який чудовий. Ага. А це говорушки. Оце називаються говорушки. Який красивий такий. А ось така чудова. Говорушки. І маслята. Їх просто жарять, да? Це теж говорушка? Да. Це така більша така маслята. Що знайшла цікаве? Рядом коряга. Можливо, це масельчук. Ножка крепка. Так, подивлюся. Так, масельчук. Та я думала, що це білий, а це маслюк. Ножка така в нього. Дощовиків. З махорів роблять настоянку від шкур. Є така болячка шкури. Настоянка на махорі дуже допомагає вивести шкуру. Рижик. Рижа шляпка. І круги. Круги. Ага. І знизу він навіть синіє. Так, як його як подавиш, він синіє. І рижа ножка в нього. Оце рижик, їстівний гриб. І ще один. Я тут, давайте видвигаємося. Хватить різати говорушки. Ідемо до машини. Я спочатку його збила ногою, а потім згадала, що це сироїжка. Зараз ми запитаємо Віктора Івановича. Дуже тверда ножка. Ось як. А тут такий чудовий, чудова парасолька, мабуть, по-українськи, да? Зонтик по-російськи. Уже. А вона росте в діаметрі до 30, я навіть читала, до 50 сантиметрів. Мабуть, це стара вже. Зараз подивимось. Стара. Стара, не будемо її брати. А вон іще. Це ми попали на поляночку зонтиків, і фіолетові називаються рядовка, фіолетова рядовка. Це теж зонтик, дуже вже старенький. І тільки що він теж старий. Попали ми на полянку. Фіолетова рядівка називається. Ростуть вони великі. А насправді такі
фіолетові-фіолетові. Потім, коли відварюємо, то і вода буде також фіолетова. Я спочатку не брала, а потім бачу, що їх багато. А ще зонтики, парасольки українською. Вони дуже смачні. Шляпку відбиваєте. І далі робимо клярі. Так, це молоденька. Підсумуємо, що ми знайшли сьогодні в лісі, де повно людей. Говорушки. Натрапили на таку полянку, де їх було дуже багато. І тому остальні півкорзини забиті говорушками. Маслючки. Ось такі парасольки, рядовка, да? Це рядовка фіолетова, фіолетова рядовка, і є на дні корзини ще білий грибок.